Доброго дня, ми продовжуємо мовити у прямому ефірі. Мене звати Вадим Колодічок. Зараз говоримо про психологічне здоров'я українців під час суспільних потрясінь з психологом, членом Всесвітньої федерації психіатрії Тіною Бараце. Пані Тіно, вітаю вас в нашій студії. Дякую. Скажіть, будь ласка, що робити нації, коли на сході вже тривалий час, іде війна, і ознак того, що вона найближчим часом закінчиться, немає? Вопрос дуже трагічний, абсолютно. Вовремя вы задаете этот вопрос. Что делать с нацией? Нации надо сделать так, чтобы они осознали, что не придет добрый дядя, который для нас делает все, что мы хотим. Люди, каждый из нас, мы должны понимать, что Украина не состоится как государство и как личность, если мы сами не будем личностями.